140 дітей пільгових категорій відправили у літній оздоровчий табір «Лісова пісня», що у Борщові, та у Збруч, що у Скалі-Подільській. Путівки придбали за кошти обласного бюджету. В області прийняли дітей поки що тільки два оздоровчі заклади, та вже найближчими днями їх значно побільшає. Перед від'їздом з дітьми спілкувалась Марія Котенко. Микола Чорнобай із Кременеччини відправляє у табір двох синів. Співбесіду про поведінку та техніку безпеки провів особисто. Дуже добре і це є корисно. Діти спілкуються між собою, здобувають досвід. І я думаю, що йде їм на користь, оздоровлюються також. Я думаю, це гарний табір. Я думаю, що вони гарно відпочинуть. Сашко та Богдан уже вдруге таборують у «Лісовій пісні». Досвід уже є. Очікують нових знайомств та незабутніх вражень, а ще смачного харчування. Адже минулоріч діти відпочили на всі 100. Нормально в таборі, добре, харчують нормально. Багато друзів знайшов? Так. В якому ти таборі минулого року був? В Борщові, «Лісовій пісні». Їздили в Кам'янець-Подільськ, ігри спортивні всякі. Що найбільше запам'яталося? Поїздка в Кам'янець-Подільськ. А що там було? Що ти там бачив? Замки всякі. Діти задоволені, кажуть, хвилюватись немає чого, адже це чудова можливість набратись сил перед навчанням. Табір – це дуже добре. Відпочинок, друзі, природа – справді добре. Чи розповідали якісь, можливо, чи знаєте ви про заходи безпеки? Так, знаю. Так, без вважатих, без старших, далеко не відходити від своєї групи, від загону. Також знаю всі заходи безпеки. Я була першого разу в цьому самому таборі в місті Борщові. Мені дуже там сподобалось, там багато друзів, дуже мила компанія і дуже всього веселого є. Цього разу що очікуєте? Я очікую, що мені буде ще краще там, і я хочу веселих вражень, і всього кращого. Очікую знайти багато нових знайомств, добре відпочити. Це вперша ваша поїздка? Так. Що чули, що розповідали вам? Розповідали, що там дуже красива природа, гарні умови. Планують оздоровити у відповідних закладах 50 тисяч дітей віком від 7 до 17 років. З цією метою в обласному та місцевих бюджетах заплановано 7,5 мільйонів гривень. Це на 20% більше, ніж минулого року. Паралельно ще в нас працюють пришкільні табори, тобто фактично в більшості шкіл вони працюють. В нас в цьому році знову ж таки працює програма по оздоровленню дітей-учасників антитерористичної операції. І в цьому році в нас вже заплановано дві відправки. Це відправка в Хорватію дітей, це буде цього тижня, в суботу діти їдуть. На початку липня це буде відправка в Польщу, Варшаву на запрошення керівника Мазовецького воєводства. В нас вже є запрошення в Грузію, є запрошення в Литву. Тобто ми зможемо десь в цьому році доволі комплексно відпрацювати питання з всіма різними категоріями дітей. Всі стаціонарні табори оздоровчі, вони провірені, пройшли відповідні обстеження, які там необхідні для цього. На відпочинку діти перебуватимуть 21 день включно.